Людей у поліклініці чимало, і це у будні. Найбільші черги біля кабінетів, де оформлюють медичні декларації. Пан Олег прийшов до лікарні разом із сім'єю. Отримали інформацію про те, що до 1 апреля, і тому вирішили вже, як говориться, піджимаються руки, потрібно оформитися. Я, супруга і син. На всіх одразу, на троїх чоловік будемо оформляти. Але зробити це зможуть не всі. У нас в Маріуполі є сотня, може бути, навіть і більше, людей, які декларації на даний момент заключити не можуть. Їх якому-то медику приписали, якийсь неізвісний номер телефону, який захищений тепер личними даними. У департаменті охорони здоров'я відповідають, випадок не єдиний. В Україні таких понад 5 тисяч, натомість запевняють, ситуацію незабаром виправлять. Причины разные. Я не могу указать, что именно это и конкретное. Случай каждый персональный. Вход по персональным данным только у персонального врача, более нет. Переходити на електронну систему почали рік тому. Такі помилки і недосконалість реєстру на початку реформи, вважають медики. Однак декларації можна буде укласти і пізніше. 1 апреля я хочу сказати, що не ограничено підписання декларації, тобто можливе підписання. Тобто до сьогоднішнього дня не підписавши декларації фінансувались хоча б мінімально. З 1 апреля вони не будуть фінансуватися взагалі. Конституція України гарантує кожному право на безкоштовні послуги лікаря. Проте медична реформа не суперечить закону, вважають юристи. Це дискримінація, дійсно так. Але до закону воно відношення має мале. Це більше має відношення до общим нормам. В частності того, що і тот чоловік – це налогоплательщик, який, грубо говоря, платить одні і ті ж налоги в бюджет. До 1 квітня поліклініки будуть працювати й у вихідні, аби всі встигли обрати свого лікаря. Максим Чумак, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».